Так, водії мають надавати перевагу у русі транспорту з увімкненими звуковими або світловими спецсигналами. В колоні першої рухається швидка допомога, за нею три автомобілі патрульних. Проспект Центральний. З водіями, які не надали перевагу у русі, швидкі патрульні проводять роз'яснювальну роботу. Водій, пункт права 3.2 дорожнього руху зобов'язує вас, учасника дорожнього руху, який рухається на транспортному засобі, при включенні спецсигналів, а саме спецзвуковий сигнал або маячки проблискові синього та червоного кольору. Чи будуть з них стягувати штраф, залежить від пояснень водія. В цьому випадку інспектор провів роз'яснювальну бесіду та відпустив чоловіка, не складаючи на нього адмінпротокол. Колона продовжує рух. Ріг проспекту Центрального та 6-ї Слобідської. Центр. Ось цього газона зараз будемо брати 100%. 0-0-398 ні. Нас бачив далеко і все одно виїхав на проспект. На будь-який цвіт я їхав, на який, на красний, на зелений. На будь-який колір я б їхав, чи на червоний, чи на зелений. Я їду з проблісковим маячком і звуковими сигналами. Він мав мене пропустити в будь-якому випадку, а він не пропустив. Якби я їхав на кілометрів 40 швидше, була б аварія. Водій газу від коментарів відмовився. З патрульними щодо порушення не згоден. Інспектор складає адмінпротокол. Тепер чоловік має сплатити 510 гривень штрафу. За добу по Миколаєву і області диспетчери екстреної медичної допомоги отримують близько 500 викликів. Екіпажі швидких двох типів. Це можуть бути водій та два фельдшери або водій, фельдшер та лікар. На 4 станціях міста Миколаєва, це центральне, перше, друге, третє відділення, працюють близько 30-28 екіпажів, які працюють цілодобово. І з цього вони розташовані так, щоб з кожного місця розташування можна доїхати, бо часто до виклику. Фельдшер швидкої допомоги Олександр Бойко розповідає про ситуацію на дорозі під час викликів. Люди стараються, Зазвичай люди намагаються пропускати, сприяти руху спецтранспорту нашого, але знову ж таки від ситуації залежить. Іноді є такі перехрестя, в них просто це технічно не виходить. Під час рейду колона проїхала проспектами Центральним та Богоявленським, вулицею Генерала Карпенка, Озерною тощо. Ми бачили, більшість водіїв відносилися це з порозумінням і розуміють правила дорожнього руху, поступаються дорогою, вправо зупиняються, але ми бачимо, також є водії, які категорично відмовляються і намагаються довести, що все-таки водій не повинен пропустити автомобіль спецсигналами, і незважаючи навіть на те, що в даному автомобілі може бути людина, яка потребує негайної допомоги. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.